Розклеювали листівки із провокативними написами в Берегові. Наразі досудове розслідування в цій справі завершене. За даними слідства, двоє мешканців Дніпра та житель Києва за оголошенням в одній із соціальних мереж погодилися розповсюдити листівки із провокативними написами у Берегові за грошову винагороду. Так, у ніч з 1 на 2 травня вони розклеїли матеріали, спрямовані на розпалювання міжнаціональної ворожнечі на вхідних воротах та парканах житлових будівель. За це не встановлений наразі замовник перерахував на батьківську картку одного з обвинувачених оплату в іноземній валюті, яка була еквівалентна понад 30 тисячам гривень. Частину з цих коштів він в подальшому розділив між двома іншими виконавцями. Нагадаємо, в травні, за кілька днів після інциденту, вказаним трьом особам обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічну пору доби, і увесь цей час вони знаходилися за місцями свого проживання, тобто у Києві та в Дніпрі відповідно.